Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Вітаємо всіх з Європою в Україні і в серці. І у нас є гість, який теж уважно слухав наших всіх. Вже? Да. Ми вже там позитив. Вже? В Європі вже? Майже. Євросоюз? Майже. Ну що, відчуття є? Ну є, трошки є, знаєш, так навіть так уже так запахло більше, знаєш, так тут. Є відчуття такої гордості? Ти таки що знаєш, що ми слухав, да, з усіма всіх, да? Ну, які слова? Трошки слухав, я скажу, що це дуже кльова новина. Я думаю, що для цього дуже багато працювали наші можновладці. Так і є. Так, і всі люди, хто на революціях, на війні, всі відстоювали це право. Давай до тебе, ти з прем'єрою, так? Ти місяць тримав в інтризі, що то буде, з ким то буде, а сьогодні... Ексклюзивно, в сніданку з 1+1, прем'єра. Да, зараз подивимося, презентуй спочатку. Давайте, ну я скажу так, що це пісня шана усім нашим героям, які захищають і боронять нашу землю від орків, рашистів і... Слухай. Намагалася якраз розповідати, як відбувалися зйомки, як тягнули апаратуру туди на гори, зараз більше розкаже. А ми не могли одним вухом слухали, а другим не могли відірватися від колаба твоєї склалась, роботи. Круто. Круто, колаба кльова, правда. Слухай, а як це твоя ідея запросити? Ну, з Мішель, там ти вже працював. Ну, з Мішель ми працювали, да, я знаю, я точно вже не пам'ятаю, стільки всього було, тому пам'ятаю точно, що Мішель з Аліною десь зустрілися на якомусь івенті, там, ну, тобто благодійному десь у Європі. І потім Мішелька зробила групу, де я просто скинув стару якусь аранжировку, яку робив там дуже давно. І вона така неформатна, але зараз я розумію, що для української музики можна зараз робити все. Ми зараз самі робимо цей формат. Я скинув, і одразу Аліна дуже швидко написала свій текст, одразу прислала, вона просто монстр в цьому. І також я з Мішелькою, ми понаписували. Є така пісенька вийшла. Так. Від... Хтось писався в Барселоні, хтось писався в Києві, хтось писався, я писався на Закарпатті. Франківщина, да. Скелідобуша, да, то воно. Це так. Да. Вже реально витягнули на собі ту апаратуру. Так, да, ми просто не знали, куди під'їхати, і потім зрозуміли, що там інший є заїзд, але просто, ну... Фізкультура. Google Maps такий у нас був, так. А не було ідеї покликати там, я не знаю, Надю Дорофєєву ще четверту? Ну, я вже знав, що у Наді буде пісня з... Боже, я... А ну не зупиняйся, кажи. Назвати. Ну буде дует у неї, буде. З Кацуріним? Та ні. Кацурін? Ну, коротше, я знав, що Надя готує зараз. Ти просто по себе думаєш, дуеті. Які там дуети, може бути, з Надя? Надя готує зараз також альбом свій. І тому тут просто так зійшлися зорі. Можна так сказати. Так, у нас є провокаційна фоточка, яка бігає інтернетом, а коменту поки що не маємо. А можливо, зараз ти нам поясниш, що це таке? Коли, а, ну це знаєте, як називається? Це клікбейт. Бо коли вона скинула з Кацуріним, я написав чи разом, і якраз я зробив такий анонс сьогоднішнього кліпу і пісні. Бо ми не казали, що там буде Аліна Паш. І всі завжди думали, що це буде 100% Надя. І ось тому таке і зробили. Да. Слухай, ну от ти зараз заспівав із Мішель, із Аліною Паш, а от сольна твоя пісня, коли її сольна чекати? Пісня буде, я зараз дуже плотно сиджу над тим, щоб зробити собі альбом, бо, звісно, зараз такий час є. Україномовний? Коли... Україномовний, клас. Звісно вже. І тому зараз вона вже готова, навіть є сольна пісня, зараз пройдеться, а потім інша. Де ж буде прем'єра? Я думаю, що прем'єра буде точно тут, ексклюзив у вас. Це круто, так. Наші глядачі будуть чути. Ну, я думаю, що і буде дуже багато інших колаборацій з іншими артистами, бо воно зараз на часі. Мені здається, що українська музика зараз повинна процвітати. Зараз з усіма кльовими законами з російською музикою. Я думаю, що всім молодим артистам треба задуматися, що зараз їх час настав. От ти дуже класну штуку таку сказав, що от зараз якраз час створювати якийсь свій формат. А, ну, за твоїми спостереженнями, ну, зараз багато наших музикантів, от якраз такі працюють от над створенням чогось от нового, тобто якісь нові тренди, які, це можливо, правда, будуть задані. Ну, як завжди, українці завжди були трендмейкерами, і тому зараз Україна – це саме головне у всьому світі. Тому я думаю, що і музика буде також трендмейкером. І артисти 100% з'являться нові, якісь цікаві, креативні, яких ми ще ніколи не бачили. Льош, є вже ідеї, коли буде концерт, в якому місці хочеш перш за все дати? Після перемоги, давай. Після перемоги? Ну, ми буквально вчора виступали для дітей наших героїв в метро, на станції метро Майдан Незалежності. Я подумав, що зараз ми під землею виступали, а хочеться все ж таки перший концерт до перемоги, я думаю, що буде на Майдані.
символічно і кльово. На всіх майданах нашої країни, на всіх. Це правда. Ну, треба поїхати по всіх майданах, це правда. Однозначно. Я теж, знаєш, в мене є мрія просто прямо наступного дня після перемоги їхати і просто обнімати всіх. Це правда, всіх обнімати. Є звичка до війни. А? Звичка до війни є. Як сказати, вже ми всі такі, ну, тобто, да? Розумієте, що це вже наша справжність, це наша історія, так... Це було дуже, дуже складно для мене все це зрозуміти на початку, тому що, ну, я думаю, що для нас усіх і були і депресії, і були і різні моменти, і не писалася музика. Але, ну, все одно ми знайшли, куди все ж таки направити свою енергію, і почали з дітей. І зробили таку акцію «Діти дітям», це більш така ініціатива громадська. Ми зробили, поїхали по всій Західній Україні, і зараз ще будемо продовжувати їздити. Це для дітей-переселенців. Дуже, дуже кльова ініціатива, бо там є, ну, це все для того, щоб дітей адаптувати до вже нормального життя, бо вони дуже багато пережили. Ну, ці діти інші, правда, при зустрічі? Ну, це правда, багато з них дуже, дуже складні історії є такі прям, але дуже, дуже цікаві. Так, куди? Ходімо. От ми зараз традиційно просто прощаємося тут, на центрі. Сьогодні вперше був, можна сказати... Боже, студія, так кльово тут. Супермега вже, настільки вже близько до Європи стали. Сьогодні перший такий європейський сніданок з одним посіданком. Позитив, дякуємо тобі. Дякуємо вам. А попри той негатив, який ми всі відчуваємо, мають бути позитивні такі історії, і ці історії ми разом творимо. Дещо, що ви прогавили. І ось історичні ці кадри. Давайте ще раз покажемо, так? Ну, давайте. Селі поруч з усіма прапорами Євросоюзу тепер майорить наш синьо-жовтий. Статус кандидата, так, на вступ в ЄС. І сподіваємося, що нам не треба буде роками чекати, що це все найближчі місяці. Ну, хотілося б це вірити. Чому не повірити? Тим паче, що у нас є... Ми, українці, можемо досягати таких висот, про які європейці навіть бояться говорити вголос. А ми не боїмося, робимо і досягаємо. Позитивних новин! Позитивних всім вам новин. Віримо в Україні. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі, до завтрашнього дня.